Святковим концертом відзначив міський палац мистецтв «Зоря» відкриття 20-го ювілейного сезону. Номери підготували вихованці танцювальних та вокальних студій, що діють у палаці. Привітати колег зі святом прийшли керівники закладів культури та освіти. Ми один одного завжди підтримуємо, допомагаємо і навіть в деякій мірі робимо спільні проекти. А саме головне, ми виховуємо дітей, даємо можливість їм творчо розвиватися і самореалізовуватися в творчості. Колектив «Зорі» отримав привітання та грамоти від голови Верховної Ради Володимира Гройсмана та виконувача обов'язків міського голови Сергія Моргунова. Нагородили працівників і грошовими преміями. На прохання колективу ми вручаємо сертифікат для придбання цінного подарунку колективу «Міський палац мистецтв» з нагоди відзначення 100-річчя від часу заснування закладу. Вони вже цей подарунок вибрали. Дякую. Чудовий мікрофон. Дякую. За 20 років міський палац мистецтв брав участь та був організатором близько 4000 заходів. Серед них конкурс «Міс Вінниця», Вінниціянський фестиваль, КВК, «Рок-уроки» та інтелектуальні ігри. Не відчувається, що всі 20 років ми витримали, ми щось створювали. Знаєте, таке іноді кажеться, що це було нібито там позавчора, позапозавчора. Ну, раді, що ми існуємо, і раді, що в нас є ще перспективи, до чого йти. На сьогодні у міському палаці мистецтв функціонує 167 клубних формувань, у яких займається більше 2,5 тисяч людей. Це аматорські хори, танцювальні та художні студії, спортивні секції, клуб історичної реконструкції та багато іншого. Тут кожен може знайти собі заняття до смаку, кажуть у «Зорі». Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».